Приємна музика, дзвін букалів, чоловіки в елегантних костюмах, у краватках. Поряд з чоловіками у вишуканих сукнях їх дами серця. Заграла скрипка. Танцюристи закружляли у вальсі. Час починати. Весняний благодійний бал цьогоріч зібрав Бумонт області вже вчетверте. Найбільше гості чекають не танців, а початку аукціону. Лотів більше трьох десятків. Всі вони дорогоцінні, адже зроблені руками дітей. Там були потім і картини художників, були і кераміка професійних майстрів. Але найдорожчі пішли якраз дитячі вироби цих вихованців школи дитячого будинку-інтернату. Перший раз було в районі 70 тисяч, потім 150. Минулий рік було 175 тисяч приблизно. Ну і зараз ми підрахуємо. Я думаю, що більше 200 тисяч гривень буде, але оголосять, зараз рахують. Вироби з паперу, ниток, тканини. Першою з молотка пішла квітка з бісеру. 12 тисяч гривень заплатив Богдан за ось це деревце. Хлопець каже, сувенір буде подарунком для мами. Важкий труд дітей, старалися, гарно виглядає. Мамі подарую. Я, чесно кажучи, ще не впевнений на рахунок дитячих капців. Да. Але брелок... Брелок точно комусь подаруєш, обов'язково. Да. Ми знайдемо кому і капці подарувати. Один за одним глоти зникали зі столу, а у скринці все більшало грошей. 11 тисяч. Просто хотіли дітям зробити одну радість. Гості демонструють свої покупки. А от вихованці Вільшанського будинку-інтернату на вилучені кошти отримують новеньку майстерню, у котрій зможуть і надалі розвивати свої таланти. Зараз ми планували за цей аукціон робити проєктну документацію на будинок. Однак, коли знімалася ця програма, у нас якраз проходили майстер-класи, нам надавали група фахівців із Швейцарії. І вони запропонували нам зробити, що вони поремонтують старі приміщення, щоб ми обладнали прекрасну майстерню по роботі з деревом. Лоти закінчилися, скарбничка повна, час підрахунку. Цьогоріч благодійний аукціон став рекордним. Для майже 200 учнів Вільшанського будинку-інтернат передали 233 тисячі 640 гривень. Хочеться, щоб цей аукціон приніс багато позитиву для них, щоб він був вдачним і діти змогли собі придбати ті речі, які хотіли. І такі мероприємства показують уже зрілість нашого суспільства. Вихованці будинку-інтернату в боргу не залишилися. Усім гостям балу подарували найдорожче – щиру посмішку та пісню.